Студенти Одеської юридичної академії представляють собою всю географію України. Багато з них в нинішніх умовах не мають можливості повернутися у свої рідні міста і заради безпеки залишаються в Одесі. До одного з гуртожитків університету завітали журналісти авторитетного британського таблоїду Daily Mail. Кореспондентів зацікавило ставлення студентів до подій у країні, а також в яких умовах вони сьогодні проживають та як саме проходить їх навчання. This dormitory is well set up to look after the students and take care of their needs. Общежитие очень сильно поддерживает студентов. Все здесь предназначено для того, чтобы студенты оставались в тяжелые времена. It's clearly a good place for them to study. Очень ясно видно, что здесь хорошо и очень уютно и комфортно учиться. The environment feels safe and secure. Здесь безопасное окружение. То есть среда для обучения безопасна здесь сейчас. Студенти факультету цивільної та господарської юстиції налаштовані оптимістично. Вони впевнені, що країні потрібні грамотні спеціалісти, тому з усією відповідальністю ставляться до навчального процесу. А комфортні та безпечні умови проживання допомагають цілком зосередитися на заняттях та не відволікатися на побутові проблеми. В общежитии, в принципе, все нормально, у нас все, никаких тут объектов опасных рядом с нами нет, я не сильно переживаю за то, что что-то здесь произойдет. Большинство, кто уехали из общежития, наоборот, сделали ошибку, потому что у них дома намного небезопаснее, чем здесь. Поскольку в Херсонской области ведутся активные боевые действия, то в первый день, 24 февраля, я не смогла вернуться к себе домой, и родители тоже не смогли выехать, и поэтому я осталась в общежитии, как и многие студенты. Благодаря тому, что я чувствую в общежитии безопасность, я могу продолжать учебный процесс. Тут ребят достаточно много осталось, которые не могут вернуться домой, и чувствуется, когда вместе все, то легче и проще. Система общежитий в нашем, она отличается от всех, мне кажется, общежитий в стране. Я еще была как бы тоже в разных, у друзей своих из разных городов, и Харьков, как бы, и Киев. И нигде нет таких комфортных просто условий, чтобы студент мог чувствовать себя действительно как дома. То есть у каждого там всегда есть горячая вода, отопление, душевые кабинки. То есть тоже у каждого в комнате, это очень удобно. И вообще как бы... Тоже хотелось бы поблагодарить руководство университета, президента Сергея Васильевича Кивалова за, собственно, возможность учиться здесь и за безопасные условия в рамках нашего общежития и за помощь предоставленную, то есть это и медикаменты, и продукты питания. Нагадаємо, що протягом останнього року Національний університет Одеська юридична академія кілька разів відвідував міністр освіти і науки України Сергій Шкарлет, а також практично всі заступники міністра. Більш того, Сергій Шкарлет приїздив до гуртожитку юракадемії на території колишньої міжрейсової бази моряків, аби особисто дізнатися про умови, які створені для студентів. Такий налагоджений діалог між студентами, міністерством та президентом Одеської юридичної академії Сергієм Ківаловим приємно вразив представників британського видання. It's very good that the minister has on his own initiative. Очень приятно, что министр по собственной инициативе может приехать даже в общежитие академии. Clearly has the interests of the students at heart. Он интересуется проблемами студентов. And is thinking all the while about how he can improve their lives. И постоянно думает, как можно улучшить их жизнь, пребывание здесь. And their learning experience. И сам опыт обучения. We're very grateful that Sergei Kivalov today has given us the opportunity to. Мы очень благодарны, что Сергей Кивалов предоставляет возможность. To meet the students here. Встречаться с студентами. And for them to share their experiences of what life is like. Какова жизнь сейчас? Зазначимо, що наразі керівництво, викладачі та студенти університету вносять свій посильний вклад у забезпечення громадського порядку, патрулюючи вулиці Одеси, реалізують різні соціальні проекти та займаються волонтерською діяльністю. Одноголосним рішенням вченої ради було виділено фінансову допомогу Одеському військово-медичному клінічному центру у вигляді 1 мільйона гривень. Юридична клініка університету надає безоплатну правову допомогу громадянам. А об'єднане вище професійно-технічне училище сфери послуг юрака
академії, здійснює безоплатний ремонт та пошив одягу і надає перукарські послуги внутрішньопереміщеним особам. Крім того, було створено центр збору гуманітарної допомоги Національного університету «Одеська юридична академія» на базі морського училища номер 3 за адресою вулиця Мечникова, 76А. Університет продовжує злагоджено працювати, дбаючи про безпеку студентів та своїх співробітників.